Надання якісних медичних послуг у комфортних та сучасних умовах. Дніпропетровська облдержадміністрація продовжує будувати та реконструювати лікувальні заклади. В рамках программы президента Украины Петра Порошенко мы продолжаем строительство и реконструкцию больниц по всей Днепропетровской области. В городе Марганец мы в этом году заканчиваем полную реконструкцию здания инфекционного отделения городской больницы. После реконструкции, после полной термомодернизации здания, внутри будет по-настоящему комфортно и уютно и взрослым, и детям. Інфекційне відділення Марганецької лікарні давно потребувало осучаснення. Внутрішнє оздоблення вже на фініші. Тривають фасадні роботи. Заклад реконструюють обласним коштом. На втором этаже у нас раньше не было горячей воды, у нас не было ни ванн-комнат, один был туалет на всех. Теперь в каждой палате у нас будет и ванна, и туалет, и бойлер, все как положено, как и должно быть в инфекционном отделении. Первый этаж у нас детские боксы, там тоже все от и до. До этого здесь были всевозможные потеки грязные из-за того, что дождь проникал через дырявую крышу. Под эгидой даже администрации, государственной нашей администрации, выделены были деньги, и мы теперь будем счастливы видеть наше прекрасное новое лечебное учреждение. Будівництво мосту в Пасічному мікрорайону Івано-Франківська перейшло на новий етап. Там почали насування металевих пластин основи. Вся металева конструкція вже в Івано-Франківську. Лишилося тільки зібрати решту плит і насунути на опори. За останні 5 років в Україні це другий міст, який будується таким методом. Цього року, я думаю, що міст буде повністю насунутий. Також ми приступаємо до розв'язки. Десь кінець квітня, початок травня. Розв'язка теж ми замовляємо металічні конструкції. Загальна довжина мосту 322 метри, ширина проїзду 9,5 метрів, ширина 2 тротуарних зон по 2,5 метри. Тут будуть пішохідні та велосипедні доріжки. Передбачені 2 смуги безпеки. На мості також забезпечать якісне водовідведення. Можемо спрогнозувати, яка є ширина моста, яка є тротуарна. Ми зараз стоїмо на тротуарі і на майбутній велодоріжці. Мені цей міст подобається, тому що він є металічний, він є подібний по конструкції до австро-угорських мостів, але тут вже застосовані новітні технології по мостобудуванню. Дніпропетровщина продовжує шукати таланти. Обласний творчий фестиваль «Зефір» облдержадміністрація започаткувала торік. До участі запрошують дітей та молодь віком до 16 років. 7-й отборочный тур областного ежегодного детского конкурса талантов «Зефир» состоялся в Межевой, в районном центре нашей Днепропетровской области. В нем участвовали дети Межевского и Покровского района. Это экватор данного конкурса. Уже в мае большой гала-концерт состоится в Днепре. «Зефір» мотивує не опускати руки й бути позитивно налаштованим, переконані учасники. За словами ж журі, у мірі того, як «Зефір» набирає обертів, оцінювати учасників стає дедалі складніше. Ми танцюємо різні танці. І в тому році ми не вдалося пройти з українським танцем, тепер ми спробуємо з хіп-хопом. Може, все і вдасться. В этом году неимоверное количество детей, неимоверное количество талантливых детей. Очень интересно и настолько оригинальные бывают творческие постановки руководителей, что мы, честно говоря, теряемся в том, как их оценивать.